готує пакет санкцій організаторам псевдовиборів на Донбасі. Збройні сили України отримали нову партію озброєнь. І японська класика українською урядову премію за кращий переклад вручили у столиці. Актуальні новини та головні події дня огляньмо на Інтері. В ефірі новини. У студії Олексій Фадєєв. Вітаю. Чергове загострення на сході. Сьогодні вранці окупанти активізувалися на Горлівському напрямі. З потужних мінометів атакували селища Шуми та Південне. В останньому повністю знищено два житлові будинки. Жертв серед мирних громадян немає. Загалом, як констатували у штабі операції об'єднаних сил, ворожих атак побільшало, у тому числі з використанням заборонених калібрів. За добу 16 обстрілів. Поранено одного українського військовика. За даними розвідки, трьох бойовиків знищено і трьох поранено. Російські найманці вели вогонь уздовж усієї лінії розмежування, били з мінометів, зенітних установок та бронетехніки. І найбільш напружена ситуація на Приазов'ї та в Попаснянському районі. І попри бойові дії, у прифронтовій Попасній сьогодні надзвичайна подія. Відкрито повністю відремонтований міст у напрямі Донецької області. Кілька років тому його, відступаючи, зруйнували бойовики. Чому ж цей шляхопровід настільки важливий, розкаже Геннадій Вівденко. За кілька кілометрів від фронтової Попасної вирує урочисте піднесення. Нарешті відновлено міст, зруйнований понад 4 роки тому. Попри постійну небезпеку, адже цей шляхопровід до нашого міста Бахмут тягнеться уздовж лінії фронту. Ворог усього за кілька кілометрів. Його добре видно в оптику. Ось ті пагорби – це вже окуповані території. Там захоплені бойовиками Дебальцево та Вуглегірськ. Тобто вони зараз нас бачать. Але тут свято і намальований спеціально для них український герб. Перед офіційним відкриттям мосту військові керівники відновлювальних робіт стають просто під своєю спорудою. За традицією мостобудівників, щоб продемонструвати людям надійність власного дітища власним прикладом. Мостом проїздить важка техніка загальним тоннажем у 20 тонн. Міст стратегічно важливий, буде проходити техніка, буде проходити і особовий склад, але для життя самого регіону він іще важливіший, тому що регіон треба відновлювати. Міст військові відновили усього за 5 місяців. Загалом по області це вже третій такий споруджений об'єкт. Бойовики, відступаючи, висаджували їх у повітря, але передусім саперам довелося розмінувати територію навколо них. Всі три мости, які ми встановлюємо, тут все прийшлося розмінувати. Яке обласне руководство визначить, то й буде встановлено. Міст підірвали 16 липня 2014 року. Попасна була звільнена 22-го. Міському голові особливо прикро. Головний підривник – його колишній однокласник. Російський найманець незабаром був ліквідований у бою з українськими військами. Примірно на цьому участку в районі Логвінова он нашел последний день своей жизни, провел там. Наверное, так было угодно Богу, так его наказало. На 20 тисяч жителів Попасної 50 загинули під обстрілами ворога. Місцева влада сподівається, що із відкриттям мосту мешканці почнуть звикати до мирного життя. Хорошому привикають швидко. Наверное, ми привикнемо к этому мосту. Забудемо і то негодяйство, яке вони зробили. Вже по Попаснянам прийшлось потерпіти достатньо багато. На випадок провокацій міст охоронятимуть підрозділи ЗСУ. Залізниця під ним стратегічно важлива. Нею постачають вугілля на Світлодарську ТЕС. Геннадій Вівденко, Сергій Дубінін, Руслан Рев'юк. Новини телеканал «Інтер» із Луганської області. Велику партію озброєнь отримало днями українське військо. Три модернізовані танки Т-72 і 5 БТР-3 передав військовим Київський бронетанковий завод. Від української бронетехніки на озброєння армії надійшли спеціалізовані бронеавтомобілі та міномети УПІК-82. Також армійцям передали 50 високоточних протитанкових комплексів «Стугна-П» і «Корсар». Загалом підприємства «Укроборонпрому» за 9 місяців передали Збройним силам 3,5 тисячі одиниць озброєння та техніки. Оновлений проєкт резолюції щодо ситуації у Криму сьогодні розгляне Генасамблея ООН. Документ доповнено питанням українських політичних в'язнів. Схвалити новий проєкт резолюції задля підтримки українських бранців представників Генасамблеї закликав Петро Порошенко, виступаючи в ході загальних дебатів наприкінці вересня цього року.
У Вашингтоні завтра відбудеться перше в новому форматі засідання комісії зі стратегічного партнерства між Україною та Сполученими Штатами. Київ на ньому представить головний український дипломат. Павло Клімкін уже прибув до американської столиці. Про очікування від цього візиту розкаже Дмитро Анопченко. Головна подія завтра. Тут, в американському держдепі, засідатиме комісія зі стратегічного партнерства. Вашингтон і Київ створили її майже 10 років тому, ще прибувши-молодшому. Згодом засідання перетворилося на формальність, а потім і зовсім тривалий час не проводилося. У січні цього року в Давосі ще із попередником Майка Помпео Тілерсоном вдалося домовитися відновити цей механізм. При цьому, змінивши його, формат новий. Створять кілька окремих груп, де зможуть детально обговорювати реформи в Україні і допомогу США у їх проведенні. Отримавши можливість задіяти в рамках комісії будь-яких експертів для надання конкретних порад і рекомендацій. Головних напрямків три – економіка, боротьба з корупцією і протидія російській агресії. Україна зараз пропонує додати ще один, четвертий – захист кіберпростору. Тема, яка, погодьтеся, є актуальною для обох держав. Для Києва було важливо, щоб за підсумками засідання був підписаний не технічний протокол, а політичний документ на рівні двох міністрів. І, як мені неофіційно підтвердили в Держдепартаменті, він таки буде підписаний Клімкіним і Помпео. Дипломати сподіваються, що до процесу можна буде застосувати термін «ребут» – перезавантаження, який при Обамі згадували зовсім в іншому контексті. Але зараз є всі шанси переглянути питання співпраці Вашингтона і Києва і надати їй політичний поштовх. В програмі української делегації сьогодні зустрічі в Конгресі і розмови із провідними американськими експертами, але все це відбуватиметься за зачиненими дверима. Ну а завтра, власне, подія, заради якої всі зібралися тут, у Вашингтоні, перше засідання у новому форматі і відверта розмова про стратегічне партнерство і те, що йому заважає. З Вашингтона Дмитро Онопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Орегон став 19-тим штатом США, який визнав Голодомор 30-х років минулого століття геноцидом українського народу. Відповідний документ підписала губернатор штату Кейт Браун. Орегон також приєднався до вшанування 85-х роковин трагедії. І варто нагадати, що цього року сумна дата припаде на 28 листопада. Другий пакет американських санкцій проти Росії у зв'язку з отруєнням Скрипалів у британському Солсбері буде ще більш суворим, аніж перший. Про це повідомив державний секретар США з міжнародної безпеки Крістофер Форд. За його словами, нові обмеження досі у розробці. Через їхню суворість Держдепові доводиться вкрай уважно оцінювати ризики та зважувати на всі «за» та «проти». Нагадаю, перший пакет санкцій проти Росії за солсберійське отруєння Білий Дім запровадив 8 серпня. У заяві Вашингтон прямо звинуватив Москву у застосуванні забороненої хімічної зброї на території Великої Британії. Готує санкційні пакети Україна. Підставою стали псевдовибори на Донбасі. Про це заявив секретар Ради нацбезпеки і оборони Олександр Турчинов. За його словами, це буде потужний пакет різнопланових санкцій, зокрема проти натхненників, організаторів та керівників проведення фейкових так званих виборів на тимчасово окупованих українських територіях. У чорному списку будуть представники окремих європейських країн за те, що спостерігали за протизаконними виборами. Ну, а крім того, обмеження застосують проти широкого спектру українських підприємств, які співпрацюють з оборонним комплексом або посилюють безпеку та оборону РФ, зазначив Турчинов. До інших тем. У Смілі так і не подали тепло. 70-тисячне місто на Черкащині зараз на порозі вже техногенної катастрофи. Постала загроза руйнування теплової мережі. Сьогодні місцеві комунальники прийняли рішення спустити воду із системи, аби не повторити долю Алчевська. Через холоднечу у райцентрі не працюють школи і садки. Припиняє повноцінну роботу єдина міська лікарня, а жителі на знак протесту готуються перекривати дороги та залізницю. На вулиці сніг і мороз, а в Смілянській міській поліклініці температура заледве сягає 10 градусів тепла. І це при тому, що зранку вмикали обігрівач, каже медсестра Юлія. В таких умовах на денному стаціонарі людей ще примудряються і лікувати. Перед тим, як поставити крапельницю, пацієнтів кутають у ковдри. Дозволяють навіть не знімати взуття. І руки сині наші, і 7 одежок. Немає гарячої води. Вже замерзаємо ніс сині. Перед цим було 40 капельниць. Як можна вколоть людину? Прищі плюс 6 у палатах.
Гірша ситуація тільки в приміщенні стаціонару міської лікарні. Уже тиждень через лютий холод там не проводять планові операції, а від учора почали виписувати всіх пацієнтів по домівках. У те, що тепло з'явиться у Смілі найближчими днями, вже ніхто не вірить. Якщо хтось в критичному стані, не знаючи про те, що ми працюємо в надзвичайній ситуації, з'явиться сюди, наші лікарі готові навіть, якщо це питання життя і смерті, надавати допомогу навіть у таких військово-польових умовах. Аби уникнути руйнування тепломережі, смілянські комунальники вже почали спускати воду із центральної системи опалення. Жителі сподівалися, що ситуація зміниться після вчорашніх переговорів міської влади з керівництвом «Нафтогазу» і членами Кабміну. Але все намарно, каже міський голова. НАК і досі вимагає від міста взяти на себе боргові зобов'язання попереднього постачальника тепла – приватної компанії «Сміла Енергоінвест», яка заборгувала «Нафтогазу» майже 86 мільйонів гривень. Договор між постачанням газом був між компанією НАК «Нафтогаз» з України і «Енергоінвест». Сміла і третьою стороною не була і не підписувала жодних документів. Щоб врегулювати ситуацію, по обіді до Сміли прибули заступник голови «Нафтогазу» та заступник міністра ЖКГ. Розмова із громадою міста у них одразу не склалася. Навіть під тиском замерзлих людей Сергій Перелома незламний. Переконує, щоб газ подали на смілянські котельні, місто має визнати борги приватного енергоінвесту. Мовляв, з містом у компанії був договір спільної діяльності, а отже 86 мільйонів висять на райцентрі. Якщо основні засоби з виробництва теплової енергії перейшли від одної юридичної особи, Сміла Енергоінвест, в випадку Сміли, до комунального підприємства, зараз вони йдуть разом з боргами. Громада з цим категорично не погоджується. Смілянці пропонують спочатку подати газ на котельні, а потім у судовому порядку з'ясовувати, хто кому і скільки винен. Чиновників заблокували у сесійній залі міськради і дали час на роздуми до 6 вечора. Якщо позитивного рішення не буде, люди готові рівно о 18 перекрити три основні дороги через Смілу і навіть залізницю. Андрій Кравець, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини, телеканал «Інтер», Черкаська область. І президент доручив за кілька годин розпочати опалювальний сезон у місті Смілі. Про це він заявив на засіданні Державної комісії з питань надзвичайних ситуацій. Даю вам кілька годин, мені як президенту доповісти, що тепло запущено, зазначив глава держави. Тож, чи дали тепло смілянам, дізнаєтеся вже у подробицях. Це буде о 20-й годині. Трагедія на дорозі забрала життя українського спортсмена. Найсильніший рукоборець світу, українець Андрій Пушкар, загинув в автокатастрофі на Рівненщині. За життя його товариша та колеги по спорту Олега Жоха борються медики. Його стан украй тяжкий. Подробиці трагічної аварії далі в сюжеті. У лікарні Рівного намагаються врятувати життя багаторазового чемпіона світу та Європи з армспорту Олега Жоха. 26-річного рівненського спортсмена у тяжкому стані шпиталізували після автомобільної аварії. Медики роблять усе необхідне, готують чоловіка до операцій. Поки стоїть питання про консервативне лікування важких забоїв головного мозку і грудної клітки, травматологами вирішується питання про оперативне втручання відкритого перелому кісток передпліччя. На нинішній час залишається пряма загроза не тільки для здоров'я, а й для життя. Олег єдиний вижив у смертельній аварії 14 листопада на трасі Київ-Чоп. Автівка, якою їхав спортсмен з батьком і колегою Андрієм Пушкарем, після лобового зіткнення з вантажівкою перетворилася на купу металу. Внаслідок ДТП на місці загинув пасажир автомобіля, 33-річний відомий спортсмен з міста Кременець. Крім того, медикам не вдалося врятувати життя водія фургону. Олег, кажуть, у поліції був пасажиром, а кермував «Сітроєном» батько. Чому не впорався з керуванням, ще з'ясовують. Усі були тверезі, аварію розслідують. Андрій Пушкар та Олег Жох – багаторазові чемпіони світу і Європи з армспорту. Того дня обоє їхали до Львова, щоб летіти на чемпіонат світу до Польщі, де за кілька днів планували боротися проти топових армрестлерів. Але не судилося. Олександр Комаревич, перший тренер Жоха, каже, напередодні Олег з батьком заїжджали до нього. Припускає, трагедія сталася через поспіх. Олег ко мені заїхав останній раз, от це я бачив його вчора в 13:10, вони від мене від'їхали і поїхали в сторону Львова. Єдине, що я не знав, що вони повинні були заїхати к Андрію Пушкарю, мені здається, що вони вже спішили, що в 6 годин вечора був самоліт.
Колеги та знайомі моляться за Олега та збирають на лікування гроші. А в Кременці, звідки родом загиблий Андрій Пушкар, розпочалася дводенна жалоба. Поховають Андрія Пушкаря 16 листопада на місцевому цвинтарі. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, новини телеканал «Інтер», Рівне. Ну і загалом майже 1400 дорожньо-транспортних пригод сталося минулої доби в Україні через різке погіршення погодних умов. За інформацією ДСНС, на автошляхах загинули 11 людей, 96 зазнали травм. За статистикою, третина учасників ДТП пересувалися на автівках із літньою гумою. У Києві до поліції надійшло майже 500 повідомлень про аварії на дорогах. Поліцейські недосвідченим водіям радять поки що утриматися від поїздок, а синоптики прогнозують, наприкінці тижня у Києві знову сніжитиме і температура опуститься нижче нуля. Троє людей постраждали унаслідок вибуху гранати в Запоріжжі. Усе сталося напередодні ввечері. Хто ж і за що намагався підірвати молодих чоловіків, дізнавалися наші кореспонденти. П'ють, по там ходять, оправляються, драки тут устраюють. Тут поножовщина. І молотками друг друга стучати, і все, що хочете. І гранати то треба було ожидати. Так реагують місцеві жителі на вчорашній інцидент у військовому містечку. Район віддалений і неспокійний. Маргарита мешкає в будинку, поруч з яким прогримів вибух. Каже, сама мало не стала жертвою. З дворічним Матвієм поверталася додому. Ми пройшли отак от по тропіночці. Говорю, давай побыстрее, щоб, говорю, мало ли собаки. Ми піднялись, буквально пройшло там, ну я не знаю, ну минут 5, ну максимум 10, максимум. Ми от розділись, поки підняли, ж якби з маленьким ребенком. Ну вот, і тут такий взрив сильний. Постраждали троє молодих людей. Хлопці кажуть, саме збирались їхати в гості, та сісти в машину не встигли. Це таке відчуття, як будто камінь просто, кусок булыжника під ноги кинулось, цокнулось. Я повернувся, посмотрел. І спустя через 3 секунди, ну, 3-4 секунди, скільки там, взрив пройшов. Усім трьом друзям осколками посікло ноги. Тепер вони разом в одній палаті. Кажуть, зловмисника бачили, але хто він, не знають. Я периферія зрення посмотрел, смотрю, какой-то молодой человек сидит на торце дома, на корточках. І в телефоні клацає. Думаю, ну, може, какой-то там ждет кого-то, я не знаю. За кілька тижнів Микола повинен захищати дипломну роботу. Як тепер бути, не знає. Лікарі кажуть, життю молодих людей нічого не загрожує. Проте реабілітація потрібна тривала. Операції достатньо тяжкі перенесли вони. Ну, просто доктори справились на достатньо високому рівні і життя їх поки нічого не вражає. Хто міг жбурнути гранату, постраждалі навіть не здогадуються. Кажуть, ні з ким не конфліктували і ворогів у них не було. Поліція наразі також не має версій скоєння злочину. Постраждалі особи не є членами будь-яких політичних партій, криміналітету, великого бізнесу тощо. Це один з них простий студент, інші два – працівники установ. Зловмисника шукають, у місті оголосили план перехоплення «Сирена». Сергій Бордюжа, Ігор Воробій, новини телеканал «Інтер», Запоріжжя. На Запоріжжі СБУ викрало організоване угруповання. Зловмисники шантажували людей та вимагали у них гроші. Начальник одного з райвідділків поліції та двоє його колишніх колег розміщували в інтернеті оголошення про надання інтимних послуг через підставну особу. Молода жінка призначала чоловікам побачення, ну а потім жертву доправляли у райвідділок поліції, де на неї чинили психологічний тиск. В обмін на мовчання пропонували відкупитися, просили від 2 до 5 тисяч доларів. Скільки людей вони ошукали, у такий спосіб встановлює слідство. Затриманим загрожує тепер до 8 років ув'язнення. До інших тем. Відсьогодні тайландська віза для українців безкоштовна. Про це повідомив повноважний посол України в Таїланді Андрій Бешта. Раніше по прибутті з українських мандрівників стягували 60 доларів. Відмовитися від консульського збору планували з 1 грудня, втім процес пришвидшили. До речі, скасувати його планують для іноземців з іще 21 країни, які прибувають у Таїланд не довше, ніж на 15 днів. Так, королівство планує збільшити туристичний потік, принаймні на третину. Загалом подорожувати без віз українці можуть до 89 країн світу.
Зниження ліміту оподаткування посилок зі 150 до 100 євро призведе до подорожчання імпортних товарів на українському ринку. Про це на прес-конференції у Києві заявили представники Асоціації споживачів та логістичних компаній. Нагадаю, знизити ці ліміти хочуть у парламенті. За прикладом ЄС, де діє поріг у 22 євро. Утім, за словами експертів, якщо в Україні суму знизять навіть до 100 євро, ціни в інтернет-магазинах зростуть щонайменше на 50%. А частина взагалі закриються. Україна зобов'язана виконувати услуги та угоди про асоціацію ТІС. І одна з основних капітол – це лібералізація поштового ринку. Лібералізація, а не монополізація. Монополізація. Тому, якби, ну, воно супротиворечить угоді про асоціацію. Я спрашував моїх клієнтів, якщо Україна буде далі ограничувати безпошлінний ліміт, вже навіть 100 євро опасно, то вони захотять вийти з цього ринку. Угода щодо Брекзиту здійняла бурю у британській політиці. З уряду вже звільнилися два міністри, зокрема відповідальний за вихід із ЄС. Ну, а під британським прем'єром захиталося крісло. Що ж відбувається у Лондоні, розкаже наша британська кореспондент Світлана Чернецька. Вже з самого ранку стало зрозуміло, цей день буде нелегким для прем'єра Терези Мей. Вона отримала заяву про відставку від міністра з питань Брекзиту. Домінік Реаб відмовився від посади через угоду щодо виходу з ЄС. Її уклали напередодні. Я боровся за гарну угоду з Брекзиту, але запропонований текст має серйозні фатальні недоліки. У нас із прем'єром щодо цього різні погляди, тому я вважаю, що їй потрібен міністр, який підтримуватиме цю угоду. Я при здоровому глузді не зможу цього робити. Услід за Раабом звільняється також міністр з питань праці та пенсії Естер Маквей та ще два чиновника уряду. Усі через незгоду з угодою щодо Брекзиту. Найбільше критики через пункт про особливий режим для Північної Ірландії. Ця частина Британії, по суті, залишиться у складі ЄС. Таким чином уникнуть кордону між Ірландією та Північною Ірландією. Ця угода про вихід є величезним і нищівним провалом. Після двох років науковирних переговорів уряд пропонує невдалу домовленість, яка порушує обіцянки самого прем'єра. Проти виступають навіть і соратники Мей по партії. Ба більше, через текст угоди прем'єру загрожує вотум недовіри. Я не пропоную себе на зміну Терезі Мей. Це не має нічого спільного зі мною. Справа в недовірі нинішньому лідеру і у впевненості, що ця угода просто-напросто не працює. Лише одиниці підтримують прем'єра. Більшість депутатів закликають провести другий референдум. Мовляв, цього разу люди чітко розумітимуть, за що голосують. І цілком ймовірно, що Брекзиту ще можна уникнути. Втім, Тереза Мей непохитна. Я мушу вас розчарувати. Я не збираюся змінювати свою позицію. Це означає, що варіант залишитися в Євросоюзі ми не розглядаємо. Ми покинемо ЄС, і це станеться 29 березня наступного року. Після цього почнеться перехідний період, коли Велика Британія фактично залишатиметься членом ЄС без права голосу. Це триватиме щонайменше 21 місяць. Втім, затвердити угоду з Брекзиту ще мають Європейська Рада, країни ЄС та британський парламент. А це буде непросто. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч, новини, британське бюро телеканалу «Інтер». І знову в Україну. Сьогодні у музеї Максима Рильського у столиці вручили урядову премію за найкращий переклад українською мовою. Лауреатом стала молода літераторка Ніна Балекова. Вона отримала нагороду за переклад з давньої японської твору буддійського монаха 14 століття Кенко Хоші. Нотатки з Нічев'я – це одна із перлин східної літератури. Заради точного перекладу лауреатці знадобилися 4 роки глибокого студіювання мови та стародавньої японської культури. Кожен розділ, в ньому вмістилося дуже багато реалій, посилань на китайські трактати, наприклад, китайські історичні джерела або поезію. Багато дуже цитат з японської та китайської поезії тощо. Тобто все це потребувало дослідження для того, щоб зрозуміти, що взагалі значить цей твір. Ну а тепер про сучасну японську ментальність і культуру. Коти проти охоронців. У японський художній музей Ономіті другий рік поспіль намагаються проникнути два коти. Однак охорона постійно їх затримує. За протистоянням пильно стежить увесь інтернет. Більшість спостерігачів на боці чотирилапих. Музей навіть зробив наполегливих мурчиків своїми талісманами. Проте всередину їх усе одно не пускають.
10 хвилин на передумати. Facebook Messenger дозволить видаляти надіслані повідомлення. Оновлення вже запрацювало у кількох країнах і поступово охопить всю аудиторію соцмережі. Надіслані меседжі можна буде видалити впродовж 10 хвилин. Функція поширюється на текстові та графічні матеріали. Розширити можливості платформа вирішила після скандалу, коли з'ясувалося, що привілеєм видаляти надіслані повідомлення таємно користується керівництво Facebook. Вчені знайшли істот, які зможуть вижити на Марсі. Ними виявилися світлочутливі бактерії, які мешкають у надзвичайно солоних озерах Алтайського краю. Унікальні мікроби здатні витримувати будь-яку температуру, нестачу кисню та великі концентрації солі. Саме такі екстремальні умови існування на червоній планеті. Через незвичну форму бактерій вчені назвали їх омегою. І на цю годину у нас усе. Остаточні підсумки дня рівно о 20:00 підіб'ють подробиці. Не пропустіть, а я прощаюся до завтра. На все добре.